Хотів би спершу запитати вас про ситуацію з Сєвєродонецьком, тому що дійсно не все так просто, і ми бачимо свіжу інформацію з різних джерел, що з одного боку самі російські окупаційні війська стверджують, що вони взяли якусь частину міста, а з іншого боку ми бачимо офіційну інформацію від Генерального штабу, що принаймні вчора була інформація, що захопили рашисти лише готель «Мир». Після того ми бачили інформацію, що намагалися ДРГ окремі ворога просунутися в бік центру міста. Та ситуація, яка станом на зараз, на сьогодні, на ранок, якою ви володієте, що можете сказати? Відразу хочу сказати, що насправді це політичне завдання для Росії, тобто не військове, а політичне. І тому росіяни повідомляють про його взяття. Шойгу, здається, тиждень тому ще заявляв, що Сєвєродонецьк вже взятий, і це завдання буде вирішено. Очевидно, що генерали намагаються доповісти Путіну хоч якусь позитивну інформацію на фоні того, що результатів їхньої так званої спецоперації досі немає, тому вони намагаються вивести хоча б якісь результати. І якраз Сєвєродонецьк цікавий для них тим, що можна, в принципі, потім заявити, що взято 100% Луганської області фактично, і таким чином вони можуть оголосити про деокупацію так званої ЛНР, як вони говорять. Тому те, що розходяться інформації в повідомленнях російської сторони і нашої сторони, нічого дивного. Українська сторона повідомляє військову інформацію, російська сторона – політичну інформацію. Для них дуже важливо заявити, що Сєвєродонецьк взятий, хоча з військової точки зору для них це вже не буде мати жодного значення, бо насправді, якщо подивитися на тактичну обстановку в цьому регіоні, українська сторона повністю її контролює і виходить, навіть якщо відходить на інші рубежі, то це підготовлені рубежі, які з тактичної точки зору більш сприятливі для здійснення оборони. Очевидно, що завдання української армії на цьому, в цьому районі – це стримати максимально російські війська і виграти максимально часу, оскільки ми знаємо, йде процес поставок західного озброєння, йдуть контрнаступи і контрнаступальні дії української армії на інших напрямках, тобто і на півдні Херсонська область, і в Харкові, на Харківському напрямку. Тому тут є важливим якраз розуміти, що Сєвєродонецьк є політичним завданням для росіян і є військовим завданням для української армії. От, до речі, ви згадали про Харківщину. Щодо ситуації в Харківській області, наразі 31% території Харківської області тимчасово окуповано, а 5% було звільнено від російських окупантів. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Далі процитую. Ми ще не можемо повністю обстежити деякі звільнені населені пункти, оскільки там тривають обстріли, і провести повноцінне розмінування і розпочати відновлення критичної інфраструктури. Де ми можемо робити це дистанційно, ми це робимо, зазначив Олег Синігубов. От, на вашу думку, те, що третина Харківщини ще під окупацією, наскільки це, з одного боку, сковує Збройні сили України на цьому напрямку, північно-східному, скажімо так, і наскільки, навпаки, Росія, вона мусить використовувати своїх підрозділів, яку кількість чи які сили для того, щоб стримувати контрнаступ України? Насправді, знову ж таки, тут, мені здається, в даних умовах, в тій обстановці, що ми знаходимося, варто рахувати не відсотки, а те, наскільки це варто чи не варто здійснювати. Тобто, що я маю на увазі? Росія може, в принципі, утримувати якісь такі пояси довкола чи під російським кордоном для того, щоб не допускати просування української армії ближче до російського кордону. Це можна здійснювати вогневим способом, тобто Росія може фактично, перебуваючи на своїй території, здійснювати вогневе ураження українських військ і таким чином утримувати ті ж самі 20 або 30 кілометрів поблизу українського кордону. І таким чином це також будуть начебто окуповані території. Але це не можна говорити, що це успіх для Росії. Це їхні дії для того, щоб дійсно сковати дії українських
сил, які намагаються зараз перебити логістичні лінії якраз угруповань, насамперед того угруповання, яке зараз намагається атакувати на Ізюмському напрямку. Оскільки, якщо українські війська зможуть перебити ці лінії постачання, тоді російські війська будуть зазнавати значних проблем і фактично будуть вимушені перейти в оборону і зупинити свій наступ на Ізюмському напрямку, який є дуже важливим для росіян з точки зору якраз того ж Сєвєродонецька. А от як ви вважаєте, той візит президента Володимира Зеленського на Харківщину, який відбувся напередодні, про що він може свідчити? По-перше, яка доцільність його політична, військова, так, можливо, там для підняття морального духу? І як на цей візит відреагували в Росії? Ну, те, що росіяни відразу нанесли ракетні удари по Харкову, то видно, що Росії це не сподобалося. І це означає, що вони не знали про візит президента, і це добре. Тобто ми задаємо ініціативу в цьому напрямку, а росіяни реагують. Я думаю, що сенс визначається тим, що дійсно президент підтримав Харків, підтримав і наших воїнів, і мешканців Харкова, які героїчно обороняють це місто і не допускають того, щоб росіяни навіть думали про його окупацію. Ну і були там здійснені певні кадрові перестановки, в тому числі в Службі безпеки України, що, думаю, дуже важливо з точки зору посилення заходів з оборони міста і недопущення жодних можливостей для проникнення всередину, тому що Служба безпеки, звісно, забезпечує контррозвідувальний режим і протидія більш ефективна на цьому напрямку, я думаю, є надзвичайно важливою.